Шановні українці, Олег Ляшко, Радикальна партія. На превеликий жаль, сьогодні, коли ми задавали питання прем'єр-міністру, вимогу від фракції Радикальної партії оприлюднити меморандум новий з Міжнародним валютним фондом, прем'єр-міністр сказав, що в нас чудовий голос, і ми чудово співатимемо гімн. Ми знаємо, що в нас не тільки чудовий голос, в нас все чудове, в нашої команди і в наших українців. Але меморандум покажіть меморандум. Як ви землею торгуєте, як ви пенсійний вік піднімаєте, як ви тарифи піднімаєте. Я питаю, чому пуста ложа уряду? Тому що їм немає, що сказати українцям. Саме тому ми звернулися до суду. І я сподіваюся, що судді не хворітимуть і не ховатимуться, і негайно призначать розгляд справи за нашим позовом до президента України, до прем'єр-міністра, голови Національного банку, з вимогою оприлюднити новий меморандум з Міжнародним валютним фондом. Одна із найбільших загроз, яку несе цей меморандум, це обіцянка уряду запровадити ринок земель. Вони хочуть сьогодні, коли в селян немає грошей, вони хочуть викинути на так званий ринок земель наші українські землі, щоб перетворити селян у батраків, дітей наших онуків і правнуків, щоб пішли по миру з простягнутою рукою, завести в Україну латифундії, транснаціональні корпорації, які будуть саджати технічні культури, зароблятимуть швидкі гроші і байдуже їм, чи є корова в селі, чи є порося у селянській подвір'ї, чи є соціальна сфера, чи є школа, чи є лікарня. Саме тому фракція Радикальної партії ініціює внесення змін до Конституції України. Ми пропонуємо в Конституції записати, що головна форма господарювання на селі – це фермерські господарства. Для того, щоб заборонити будь-які транснаціональні корпорації, господарем на українській землі повинен бути український селянин, український фермер, той, хто там живе. Там сплачувати податки, там, де обробляєш, там і плати податки, а не так, як у нас зараз. Якщо подивитися статистику, Київ у нас найбільший сільськогосподарський регіон, тому що всі компанії зареєстровані в Києві, виснажують землю на Чернігівщині, на Полтавщині, по всій країні, а податки платять у Києві. А доріг у селі немає, соціальної сфери немає. Я звертаюсь до всіх народних депутатів, і кому весело, і кому не дуже, підтримати нашу ініціативу, закріпити право за українським селянином, за українським фермером на вічне господарювання на українській землі. Українська земля повинна годувати українців. Будь ласка, до слова запрошується